робимо смачнющий рибний паштет. Для цього мені знадобилась баночка скумбрії, з якої я видалила хребти, щоб не було великих кісточок. Додаю сюди варене яйце, додаю сюди вершковий сирок плавлений і додаю сюди квашений або маринований огірок. І зубчик чеснику, можна ще додати трохи кропу. Перебиваю все це блендером і паштет готовий. Викладаєте на любі канапки, бутерброди, на шпажки, викладаєте у корзинки, наверх можна якусь рибку ще покласти, або огірок маринований, або маслину. І це правда виходить дуже і дуже смачно. У мене, ви бачите, просто чорний хлібчик, наверх пішов цей мус або паштет, як його назвете, і ще нагору на шпажці одягаю сюди маслинку. І це вийшло дуже і дуже смачно. Пробуйте, користуйтеся. З вами, як завжди, був Кекс, любі друзі. До нових зустрічей. Па-па!